Проблему у тутешній школі чимало. Наразі найактуальнішою залишається потреба капітального ремонту шкільного спортзалу, що знаходиться в окремому крилі навчального закладу. Тут протікає дах, відтак намокає стеля та стіни, вікна теж потребують ремонту, а підлога в залі, м'яко кажучи, має неестетичний вигляд і також потребує оновлення. Втім, є перспективи, що зал можуть відремонтувати вже цього року. Наша фракція радикальна разом з депутатами районними долучилися до того, щоб залучити цього року деякі кошти для того, щоб зробити хоча б частковий ремонт даху, який вже починає протікати, щоб зробити ремонт приміщень, щоб замінити вікна, двері, щоб діточки от цієї саме школи перебували, скажімо так, на навчанні в комфортних умовах, займалися спортом, розвивалися. І ця школа працювала і надалі, робила на благо села. За пропозицією нашого колеги Олега Івановича було зініційовано питання ремонту спортивного залу даної школи. Цю пропозицію ми підтримали і на сесії районної ради було прийнято відповідне рішення, де виділено близько 900 тисяч гривень на ремонт даху і самого спортивного залу. На сьогоднішній день є готова проектно-кошторисна документація, яка проходить експертизу. І маємо сподівання, що 1 вересня школярі Нижньобистрівської загальноосвітньої школи вже будуть проводити заняття фізкультури у оновленому просторому залі. Спонсорська допомога зайвою не буде, переконані депутати, адже в ході ремонту виникає чимало нюансів, які попередньо не були враховані. Однак також потребують усунення, а відтак і коштів. Ми докладемо максимум зусиль, залучимо благодійників і все-таки ремонт цієї школи ми проведемо цього року. Ця освітня установа вкрай потребує добудови, адже в її стінах не поміщаються всі учні, відтак один клас були змушені перенести в окреме приміщення, що знаходиться на шкільному подвір'ї. Там є шкільна бібліотека, там є медпункт і є один клас, який просто не поміщається в школі, бо немає стільки класів. Нам би дуже треба добудову. Добудова вирішила б і питання їдальні, адже існуюча замала. Окрім того, тут потребують і заміни покрівля на всій школі, оновлення фасаду і новий шкільний автобус.